зустрічі та розміщенням внутрішньо переселених осіб. Крім цього, проводилися зустрічі з спостерігачами Організації з безпеки та співробітництва в Європі, представники місії ОБСЄ цікавилися організацією процесу розміщення та стан соціального забезпечення громадян, які прибули з тимчасово окупованої території. Станом на на сьогодні, на 2 лютого 2017 року в Тернопільській області зареєстровано 2522 внутрішньо переміщені особи, з них 568 неповнолітні. З Автономної Республіки Крим до Тернопільської області прибуло 178 осіб, з районів проведення антитерористичної операції 2344 особи. Всі прибулі тимчасово розміщені в приватному секторі, об'єктах соціального захисту. Інформація про розміщення даних громадян щоденно уточнюється з Департаментом соціального захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації. Крім цього, на виконання постанови Кабінету міністрів України від 1.10.2014 року за номером 505 та 509 триває робота щодо обліку осіб, які переміщуються з тимчасово окупованої території, а також надання їм щомісячної адресної допомоги для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Так, органами соціального захисту населення області взято на облік та видано відповідні довідки 2521 особі, які перемістилися. 3356 сімей звернулися за призначенням щомісячної адресної допомоги, з них 3285 сім'ям зазначених від допомоги призначене і триває процес їх виплати цієї допомоги. За період січня 2017 року нараховано та профінансовано щомісячної адресної допомоги для 530 сімей, це 927 осіб, на загальну суму більш ніж 600 тисяч гривень.